Вітаю вас на каналі «Астрологія», де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нових прогнозів. Тема сьогоднішнього відео – молодик у знаці Скорпіон в 10 градусі 1 листопада 2024 року та як зробити його безпечним для себе і прожити максимально комфортно і з користю. Також розповім, на кого найбільше буде вплив цього молодика, як правильно поводитися і над чим попрацювати протягом всього лунного місяця. Молодий місяць в Скорпіоні відбудеться 1 листопада 2024 року в 10 градусі. Молодий місяць в Скорпіоні 1 листопада 2024 року знаходиться під керівництвом Плутона, який закінчує свою тривалу ходу по знаку Козиріг цього ж місяця і підбиває підсумки в багатьох світових процесах. Другий управитель молодика – Марс – уже проходить свою петлю майбутньої ретроградності. В період молодика місяць практично не видно на небі. Так як фази місяця досить сильно впливають на енергетику людини, енергія у багатьох людей практично на нулі. Ви можете відчувати занепад та відсутність сил, апатію, сонливість, небажання щось робити і взагалі виходити в соціум. Молодий місяць – це час оновлення і переродження, а в знаку Скорпіон – це діє максимально. Що ж робити і як поводитися у цей період, щоб він пройшов для вас максимально безболісно? Кожен молодий місяць відбувається в певному знаку зодіаку і дає певний настрій на цілий лунний місяць. І сонце з 23 жовтня до 21 листопада проходить по самому трансформаційному та містичному знаку Скорпіон. Проходячи по якомусь знаку зодіака, сонце звертає нашу увагу на те, на чому нам потрібно максимально зосередитися. І говорить про те, що це період трансформацій, переродження, криз і містики. Ви можете довіритися своїй інтуїції, зробити необхідні перетворення і відродитися з попелу, як птах Фенікс. Ви можете бути сильними, сміливими і витривалими. Можете уникати пронизливих пристрастей і трансформувати їх у творчу енергію. Знак Скорпіон відноситься до стихії води і привертає нашу увагу всередину. Але керують ним Марс і Плутон – дві чоловічі планети. Знак Скорпіона пов'язаний з великими масами людей та з великими грошима, але не особистими, а грошима інших людей. Це можуть бути гроші партнерів по шлюбу чи бізнесу, загальні фінанси, це кредити, податки, загальне майно, капітал та банківські рахунки, страховки, спадщина. А також сюди належить створення активів, будь-які вкладення, що дають збільшення капіталу, та інвестиції. Також це вміння керувати грошима спільного володіння. Скорпіон відрізняється відданістю духовним ідеалам, прагне до стабільності і завзято йде до мети, спрямований на вдосконалення та зміцнення взаємозв'язків та відносин. Це знак глибоких внутрішніх переживань і відрізняється закритістю. Але водночас, добре відчуваючи інших людей, вміє вибудовувати з ними стосунки. Але й можуть досить жорстко обтесувати недоліки людей, трансформуючи їх. Про людей, народжених під сонячним знаком зодіаку Скорпіон, кажуть – натура крайнощів та протиріч. Скорпіон сильний і рішучий, безжальний і пристрасний. Його можна любити чи ненавидіти, але не можна залишатися байдужим. Це дуже життєздатний знак, хоча з ним пов'язані поняття смерті. Люди з планетами в Скорпіоні найстійкіші, і коли інші перебувають у стані страху чи жаху, ці люди залишаються незламними, сильними та здатними до відродження. Перебуваючи поряд з такими людьми або спілкуючись з ними, ми можемо відчути внутрішню стійкість та рішучість. Однією з головних тем молодика є обмін енергією.
закон про обмін енергією. Молодий місяць у Скорпіоні дозволяє попрацювати, очиститися та трансформувати все те, що відпрацювало свої програми. Звичайно, це і гроші теж. Кредити, борги, страх великих грошей, переконання, що ви недостойні великих грошей, страх засудження, а також попрацювати над психологічними травмами, тіньовими сторонами особистості, які можуть проявитися в цей досить складний період. Також це робота з внутрішньою агресією, яка є руйнівною, з внутрішньою напругою, гнівом, тиском на інших людей, маніпулюванням, сарказмом, мстивістю, злопам'ятністю, злістю, підозрілістю. Марс, як один з управителів Скорпіона, дуже підозрілий, але він ніколи не нападає першим. І, звичайно, не проявляйте агресію та злість і будь-які силові методи, щоб не бути самим провокаторами, що може спричинити несподівану, швидше неадекватну реакцію від противника. Що робити в період молодика? Як говорилося вище, проводити практики очищення, вдатися до тренінгів особистого зростання, займатися трансформаційними практиками, займатися тим, що несе духовний розвиток. Приділіть увагу здоров'ю, це допоможе синхронізуватися з поточними енергіями. Проводьте час на природі, це допоможе заземлитися, а також втихомирити ваші емоції. Складайте план на місяць. Але поки не починайте втілювати, це можна робити тільки після другого лунного дня. У спілкуванні з людьми будьте чіткі та однозначні, щоб уникнути неправильних трактувань. Якщо збиралися переїхати – чудовий час для цього. А якщо збиралися садити чи пересаджувати рослини – то теж можна. Фокусуйтеся на хорошому і позитивному, а погані думки женіть геть. Що не варто робити? Не варто приймати рішення на емоціях, напружуватися, критикувати себе та інших, працювати на ізнос, на межах ваших можливостей, розпочинати далекі та довгі поїздки, заводити серйозні розмови, ви один одного не зрозумієте правильно і результат буде сумний. Не піддавайтеся на провокації. Не витрачайте час на тих, хто намагається забрати вашу енергію. Завдання молодика і лунного місяця – попрацювати з внутрішньою руйнівною енергією і перевести її у творчу. Тобто трансформація та очищення від усіх внутрішніх процесів тіньової частини особистості. Також це потужна сексуальна енергія – і правильний її розподіл дозволить по-іншому побачити себе та інших. Трансформуйте сексуальну енергію у творчу. Також можна проводити духовні практики, особливо тим, хто вміє ними володіти. Це практики переродження, символічної смерті, магічні ритуали, гіпноз. Але все потрібно робити на благо себе та інших. Будьте обережні в цей період. Ми частіше можемо бути схильними до впливу інших людей, тому важлива внутрішня стійкість і збереження себе. І дуже добре попрацювати над такими внутрішніми особистими якостями, як заздрість, ревнощі, мстивість, злопам'ятність, самоїдство, песимізм, жорстокість, бажання маніпулювати іншими людьми, а також зі станом жаху. А от добре розвивати в собі силу духа, сміливість, вміння ризикувати, тобто обдуманий ризик, іноді це необхідно. Також розвивати інтуїцію та тонку чутливість, посилення магнетизму та вміння впливати на інших людей, але не маніпулювати. Знак Скорпіона ще можна охарактеризувати архетипами маг і птах Фенікс. Це здатність відновитися від складної, кризової ситуації, відродитися з попелу в новій якості. Знак Скорпіона – це потужна, творча або руйнівна сила. І в цей період важливо вчитися ставити цінність людських відносин на більш значуще місце, зрозуміти, що трансформувати когось, тобто робити їх краще, потрібно своїм позитивним прикладом, змінюючи себе,
а не жорстко викорінюючи недоліки інших. Розвивати розуміння цінності самої людини та відносин з нею. Аспекти молодика у Скорпіоні 1 листопада. Фон молодого місяця визначає події, які будуть відбуватися, або визначає умови, завдяки яким ми або досягаємо успіху, або відбуваються процеси руйнування чи втрати. Точка молодика знаходиться в гармонійному аспекті до Сатурна. І це чудовий час для планування, постановки фінансових цілей. Варто взяти на себе будь-які обов'язки та приступити до здійснення серйозних проєктів, що вимагають тривалої роботи. Завзяття, організована робота та планування окупляться згодом. Можливий сприятливий збіг обставин. Проявляйте працьовитість та завзятість у досягненні цілей. Цей молодик дуже багатий на аспекти та особливо на конфігурації. За допомогою паруса ми зможемо почути та зрозуміти свою напругу та розібратися, до чого спрямовує нас життя. При цьому є допомога вищих сил та інших людей у вирішенні ситуацій. Попутний вітер у складній ситуації допоможе піднятися і подивитися на ситуацію збоку. Вміння піднятися над ситуацією змусить щось змінити у своєму житті та зробити вибір. Трапеції. У результаті роботи на духовному рівні ми матимемо захист і в подіях. Конфігурація конверт дає дуже великі можливості для реалізації як внутрішнього, соціального, так і духовного життя. І це дуже сильний творчий потенціал. Нам потрібно робити щось по-новому, дивитися збоку на ситуацію, застосовувати нові методи та з'єднувати різні направлення. Управителі молодика у жорсткому протистоянні. Марс в опозиції до Плутону, і цей аспект вже діє і забарвлює всі наші дії, Точний аспект відбудеться 3 листопада, але вже зараз ми відчуваємо напругу, що наростає. Це зіткнення особливо торкнеться тем, пов'язаних із сім'єю та кар'єрою. Старі конфлікти можуть загостритися до краю, вимагаючи або остаточного вирішення, або повної трансформації. Це дуже войовничі енергії. Протистояння Марса з Плутоном підвищує ризик серйозних конфліктів не лише на особистому рівні, а й у світовому масштабі. Військові зіткнення, техногенні катастрофи та стихійні лиха – все це під загрозою найближчим часом. Особливо для нас це може виявитися як посилення фізичної енергії, травми небезпечних ситуацій, поломки техніки. Тому будьте особливо уважні до того, що відбувається довкола. Напружені аспекти Марса і Плутона дають підвищену агресивність, боротьбу, високу активність у досягненні своїх цілей, коли хочеться йти на пролом. Але в цей же час у Марса є гармонійний аспект тригону до Нептуна та секстиль до Урану, який складає бісекстиль. Секстиль до Урану передбачає винахідливі рішення, застосування сучасних технологій. А аспект до Нептуна каже, що інтуїція може допомогти знайти вихід із складної ситуації. Тому прислухайтеся до своєї інтуїції та звертайте на знаки Всесвіту. Опозиція Меркурія у Скорпіоні з Ураном в Тельці. Аспект вже розходиться, але ми можемо бачити його наслідки. Меркурій перебуває на спаленому шляху. Уран і Меркурій відповідають за комунікації та духовний вибір. Дуже важливо стежити за словами, інформацією, яку ми передаємо та отримуємо. І якщо ми зробимо правильний вибір у питанні матеріальних цінностей, це означає – позбудемося прив'язок і зможемо інтуїтивно відсіювати всю брехливу та жахливу інформацію. І нам легше буде побачити нові можливості в екстремальних умовах та якісно реформуватися у підході до почуттів та матеріальних благ.
ще одна конфігурація – Аркан. Це мінорна кармічна конфігурація з вершиною на Венері. Вона складається з точки Молодика, Плутона і вершина на планеті Венера. Основа – Сонце і Місяць і аспект 80 градусів до Плутона. Водна кармічна конфігурація. Період може зазнавати сковуючих обставин, обмежень, емоцій, які дають відчуття фатальності, безвиходдя. На вершині Аркана – Венера. Це перевірка, наскільки ми прив'язані до тіла, матерії, жадібності, емоційної в тому числі, наскільки дотримуємося моральної основи, що стосується сфери любові і сфери грошей, наскільки ми дотримуємося традицій. Якщо ми проявляємося в гіршому варіанті, то нам можуть накинути петлю на шию. Ми будемо відчувати обмеження, безвихідь у питаннях, які пов'язані з Венерою. Можемо страждати через це. Завдання – усвідомити свої неправильні прив'язки, інстинкти, страхи, фобії та таким чином очистити негативні емоції та почати самим випромінювати гармонію, любов, щедрість і милосердя. У жодному разі не можна заходити на чужу територію. Треба поважати традиції та молитися за інших. Венера в опозиції до Юпітера, який в з'єднанні з Білим Місяцем. Хочеться більше насолод, благ, солоденького, а треба вчитися, розвиватися, вибирати світлі знання, духовно розвиватися. Це може комусь не подобатися, але якщо ми виберемо цей шлях розвитку, тоді Аркан нам буде не страшний. Марс у секстилі до Урану. Марс у Раці створює бісекстиль з Ураном та Трином до Нептуну. І це відкриває для нас нові можливості для перетворення складних ситуацій, особливо тих, що здаються безвихідними. Важливо розуміти, будь-які труднощі, які зараз зустрічаються на шляху, можна подолати, якщо діяти з вірою та готовністю до змін. Бісекстиль Плутон-Уран-Нептун протягом усього періоду продовжує нас підтримувати. Це конфігурація створює захисний купол, не дозволяючи руйнівним енергіям повністю захопити все. І це чудовий час для тих, хто налаштований на трансформацію. Світ готовий підтримати будь-які глибокі та потужні зміни, особливо, якщо ваші дії виходять за межі особистих інтересів та спрямовані на покращення світу навколо. Юпітер в секстилі до Хірону дає виходи з нестандартних ситуацій, розширення нашої свідомості та вміння не залишатися на горизонталі, а подивитися зверху на ситуацію. І це дає шанси і можливості відкрити ті безвиході, які здаються нам непрохідними. Юпітер завжди розширює, дає шанси на можливості, а Хірон надає вибір. Можливо, доведеться від чогось відмовитися, але Юпітер допоможе зробити правильний вибір і зрозуміти, що ж важливіше. Меркурій в тріні до Нептуна – це гармонійний аспект, який дозволить візуалізувати свої думки та бажання, дасть прекрасну інтуїцію та творчу уяву. Підіб'ємо підсумки. Зараз, коли кожен прагне швидше рухатися, діяти і приймати рішення, що особливо стосуються вкладень чи зміни кар'єрного спрямування, важливо усвідомлювати, що напружені аспекти – це не знак до дій, а сигнал до того, що потрібно пригальмувати, уважно проаналізувати та знайти більш збалансовані варіанти. Весь цей мікс енергій ніби готує нас до чогось більшого, відчиняючи двері для трансформації та зростання. Не бійтеся зіткнутися з труднощами. Вони гартують і ведуть до нового, світлішого етапу нашого життя, який неминучий. Аспекти молодика, а ви самі бачите, що в карті кілька напружених аспектів. Звичайно, вони дають потужний фон. Але безліч прекрасних гармонійних аспектів і конфігурацій дають потужний енергетичний заряд, що дозволяє загадати бажання і здійснити задумане.
І тут дуже важливий настрій на перемогу та досягнення своїх цілей. Знак Скорпіона – це пристрасть і бажання, та наміри необхідно пристрастно хотіти і вірити у свої можливості. Усі знайомства та зв'язки, які будуть, це буде на тривалий період. Необхідно постаратися закласти в період новолуння позитивний фундамент для свого майбутнього. Місяць обов'язково допоможе виконати все задумане. Скорпіон – знак, пов'язаний з таємницями, прихованими процесами та трансформацією. Його енергія нагадує про цикли народження та смерті, символізуючи здатність відроджуватися як птах Фенікс із попелу. Вплив Скорпіона глибоко емоційний, часом навіть драматичний, але він також несе величезний потенціал для особистого зростання та подолання труднощів. Молодий місяць у Скорпіоні вчить нас, що матеріальна стійкість і вміння грамотно керувати своїми фінансами – це важлива частина життя і допомагає структурувати свою матеріальну базу, будувати міцний фундамент для майбутнього та не боятися брати на себе відповідальність за власний добробут. Цей молодик показує дорогу до фінансової стабільності та впевненості у стабільному майбутньому. Пам'ятайте, що всі події, які зараз активуються у вашому житті, підкоряються більш глобальному задуму. Це час великих кармічних завдань, і кожен із нас має зробити крок у правильному напрямку, щоб не лише вирішити свої поточні проблеми, а й вийти на новий рівень. Наші помилки в період напружених аспектів можуть сильно відсунути бажаний результат. І часто це відбувається через наші власні імпульси, які викликають ці аспекти. Не поспішайте з рішеннями. Навіть якщо здається, що треба терміново діяти, обмірковуйте кожен свій крок, щоб пройти цей шлях усвідомлено та впевнено. На кого більше вплине молодий місяць 1 листопада 24-го року в 10-му градусі Скорпіона? Цей молодик найсильніше вплине на тих, хто народився у сонячному або асцендентному знаку Скорпіона, Рака та Риб. Це буде позитивний вплив, незважаючи на досить напружені моменти карти молодика. Ви здатні цю потужну енергію молодика, де управителі знака Скорпіон перебувають у протистоянні, перетворити на позитивні трансформуючі енергії та вийти на новий виток еволюційного розвитку. Особливий вплив молодика у Скорпіоні буде на тих скорпіонів, у кого молодий місяць потрапляє в проміжок з 7 до 13 градусу. Це говорить про те, що у вас включається соляр, і енергія молодика буде працювати весь сонячний рік. Тому скорпіонам дуже важливо визначити напрямок свого руху і яким чином ви перетворюватимете енергію, яка накопичується в цей момент. Ця енергія буде для вас руйнівною? Або ви, як усі скорпіони, здатні трансформувати руйнівний вплив на позитивні перетворення та зміни? Тобто весь негатив, кризові моменти ви можете перетворити на паливо для позитивних змін у вашому житті. Ракам і рибам аспекти молодого місяця дають потужну енергію перетворень, перевести в творче русло і створити у своєму житті щось потужне, цікаве і побудувати правильний подальший рух вперед, поставити цілі та прописати плани. І дуже важливо вибудовувати стратегію, а не чекати, що все станеться само собою. Також гармонійний вплив молодого місяця можуть відчути діви та козероги. Для вас молодий місяць приготував нові можливості, які відкриються на деякий час. Тому постарайтеся їх побачити і скористатися ними. І не нехтуйте допомогою інших людей. Напружений вплив молодика можуть відчути знаки фіксованого хреста. І скорпіон також. Тельці, леви та водолії. Тільці, ваше завдання – навчитися трансформувати свою внутрішню агресію та енергію з руйнівної на позитивну. У вас може проявитися боротьба чи конфлікт за ресурси. І важливо правильно збудувати свої внутрішні відчуття,
свій внутрішній стрижень. Леви і водолії, у кого молодий місяць потрапляє в проміжок з 7 до 13 градусу. Точка молодика в напруженому аспекті, тому не прагніть зруйнувати своє життя негативними проявами. Обмірковуйте кожен свій крок, перш ніж приймати рішення. Попрацюйте із внутрішньою руйнівною енергією та трансформуйте, переводьте її в позитивну. А також звертаю увагу ще і Овнів. Вам також необхідно звернути увагу на цей молодик, тому що Марс є другим управителем знака Скорпіон, а він управитель Овна. І зараз все активніше починає проявлятися протистояння між обома управителями. Марс, проходячи по знаку Рака, може підняти саме внутрішні приховані глибоко процеси. Тому для вас також дуже важливою є робота з внутрішньою агресією, войовничістю, злістю, запальністю, з бажанням зруйнувати щось, з жорстокістю, агресією, злістю. І не намагайтеся вирішувати питання боротьбою, щоб не руйнувати при цьому своє життя. Негативну руйнівну енергію перетворюємо на позитивну та творчу. Також молодий місяць у Скорпіоні вплине на всіх, у кого в межах з 7 по 13 градусу будь-якого знаку зодіака знаходиться асцендент, дисцендент, IC, МЦ або планети, куспіди домів, тобто будь-які значущі точки гороскопу. Особливо у перерахованих вище знаках – Скорпіона, Тельця, Лева, Водолія, Рака, Риб, Діви, Козерога. Це говорить про те, що ваша карта резонує з картою молодика, тому звертайте увагу на події, які відбуваються у вашому житті. Також молодий місяць у Скорпіоні має важливий вплив для тих, у кого в натальній карті в межах з 7 до 13 градусу на осі Скорпіон-Телець або Телець-Скорпіон знаходяться кармічні лунні вузли. Це говорить про те, що включена кармічна вісь, і процеси та події всього лунного місяця, що відбуваються, є певними знаками та сигналами. В тому направленні ви йдете, чи ви щось рушите? Чи відпрацювали ви тему балансу ресурсів та сценаріїв обміну із зовнішнім світом? Ось такий молодик. З одного боку дуже напружені ситуації, а з іншого боку у нас маса можливостей, які можуть перевести нас на новий рівень життя. Особливо у фінансовому плані. Тож бажаю всім успіху гармонічно трансформувати всі негативні енергії, які проявляються назовні. Бажаю успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!